Контрабандиста старовини засудили на Рівненщині. Нагадаємо, злочинця викрили у січні цього року працівники СБУ. Доведено, що частину старовинних предметів чоловік-колекціонер мав на меті незаконно переправити до Великобританії та Ірландії. Поштою він хотів переслати частину речей, як-от жіночі прикраси, обереги, амулети, наконечники, достріл та інші. Іншу частину намагався вивезти автобусом до Білорусі, а там переправити далі. 36-річного киянина затримали на контрольно-пропускному пункті в Чернігівській області. Відомо, що чоловік діяв не сам. Одночасно співробітники Служби безпеки провели ряд обшуків в різних регіонах України, всього 7. В результаті проведених обшуків у спільників цього контрабандиста, який був затриманий на кордоні, виявлено та вилучено, зокрема, ці всі предмети, а всього понад 1000 предметів старовини. Серед старожитностей – карабіни, наконечники списів, коштовні прикраси, монети різних періодів та різного номіналу. Речі збереглись доволі непогано. Знахідки дійсно мають історичну цінність і охоплюють значний період часу від першого тисячоліття до нашої ери і закінчуючи часами Хмельниччини. Це предмети побуту та військової справи ранньої залізної доби, римського часу, ранньослов'янські матеріали. Всі ці речі передали на зберігання до Рівненського обласного краєзнавчого музею. А днями контрабандист почув вирок суду. Прокуратура Рівненської області забезпечила розгляд у суді обвинувального акта стосовно чоловіка за вчинення замаху на контрабанду культурних цінностей. Заслухавши позицію прокурора, суд визнав чоловіка винним у вчиненні кримінального правопорушення і засудив його до позбавлення волі строком на 4 роки. Одночасно суд застосував статтю 75 Кримінального кодексу України, і оскільки чоловік визнав вину і розкаявся, встановив іспитовий строк терміном на 3 роки. Культурні цінності за рішенням суду передано у власність держави.